Перші операції на відкритому серці провели у Київській обласній клінічній лікарні, де нещодавно оновили кардіохірургічне відділення. Відтепер повний цикл лікування захворювань серця від терапії до надскладних кардіохірургічних маніпуляцій можна отримати в одному місці. Оновлене відділення бачила наша Анна Мельниченко. За два роки існування Центру кардіохірургії вдалося розвинути малотравматичне лікування великих судин під контролем рентгену, складних операцій на судинах серця та імплантувати через прокол у стегні аортальний клапан серця. Все завдяки заслузі команди фахівців та співпраці з кардіологами Київської області та екстреної медичної допомоги, розповідає керівник Центру кардіохірургії Анатолій Іванюк. У 2020 році було створено Центр кардіохірургії, який я очолив. Завдяки залученню команди професіоналів нам вдалося підвищити оперативну активність та пролікувати 800 пацієнтів з гострим інфарктом міокарда. Раніше в обласній лікарні вдавалося пролікувати лише 70. Днями Анатолій Іванюк успішно провів першу операцію на відкритому серці – заміну аортального клапану біологічним протезом та реваскуляризацію стенозованої коронарної артерії. Займаємося висіканням стулок аортального клапану, різко кальциновані. Також прооперували вже й другого пацієнта, який прибув до лікарні у критичному стані. Анатолій Іванюк каже, що тепер складні кардіологічні операції стануть буденною практикою для обласної лікарні. Від поступлення пацієнта в гострому стані до надання допомоги в плановому порядку після стабілізації його стану та проведення операцій, наприклад, на відкритому серці, або постановки кардіостимулятора у пацієнтів з порушенням ритму серця та таке інше. Ми маємо повністю закритий цикл лікування пацієнта від його поступлення в гострому стані до надання планової допомоги та його реабілітації. Відкрите відділення кардіохірургії планували вже кілька років, але фінансування не вистачало. Коли з'явилася можливість отримати нове обладнання, ремонт приміщення закінчили за 4 місяці. На сьогодні наша мрія здійснилася. Ми маємо все необхідне обладнання для виконання операцій на відкритому серці, в тому числі з використанням штучного кровомігу. Обладнання було залучено за допомогою начальнику департаменту охорони здоров'я Єфіменко Олени Володимирівни, яка розуміє проблеми в сучасній медицині та піклується жителями Київської області, які на сьогодні мають змогу отримати сучасне високотехнологічне лікування. Також ми на кроці до того, щоб найближчим часом виконати успішну трансплантацію серця. Директор департаменту охорони здоров'я Олена Єфіменко розповідає, що реалізувати задумане вдалося за допомогою МОЗ та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я думаю, лише війна і велика допомога волонтерів, міжнародних організацій, держави і ті кошти, які нам виділили там з резервного фонду, ми спромоглися закупити практично все обладнання для наших спеціалістів, які вже були в клініці. Життя продовжується, незважаючи на це, не лише поранені повинні отримувати медичну допомогу, а й хворі, і планові, і екстрені, вони теж мають право на життя. Тепер перед лікарнею стоїть новий виклик – збільшити штат медичного персоналу відділення, щоб приймати ще більше пацієнтів. На сьогодні опрацьовується в лікарні новий штатний розпис. Необхідно обов'язково збільшити кількість фахівців, кардіохірургів і залучати, ще збільшувати штат, бо збільшилось все ж таки відділення нове відкрили. Генеральний директор Київської обласної клінічної лікарні Іван Клюзько радіє новим здобуткам, але додає, що фінансування такого проєкту – справа непроста. Каждая операция – это шаг вперед, который дает возможность и подготовить наш персонал, и пригласить наших коллег из других лечебных учреждений для реализации этого процесса. Я думаю, что великие операции нас еще ждут. Кардиохирургическое отделение может позволить себе не каждое лечебное учреждение. Кардиохирургия чрезвычайно затратна для любой больницы, но чрезвычайно необходима. До обласної лікарні можуть звертатись не тільки жителі Київщини, а всі, хто має потребу у якісному медичному обслуговуванні. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».